В Україну повернули тіла 254 загиблих військовослужбовців. Про це повідомили у координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими. Тіла українських воїнів повернули 14 червня. Зокрема, вдалося репатріювати тіла 221 захисника, що воювали на Донецькому напрямку, 25 полеглих воїнів на Запорізькому напрямку, 4 полеглих оборонця з Луганського напрямку та 4 загиблих воїна, тіла яких – передані з моргів на території РФ. Як зазначили у Генштабі, після ідентифікації тіла військових передадуть родинам для поховання.